Паровознын сызғырывы юрекні яқа. Нece yıldır aleda kete eşelonlar. Bu azaplı uzun yolunun sonu görünmey. Yarım millet ilak oldu. Yasak kalganlar yaşaylar. Şu 50 yıldır bak nedir bilmey. Добрий вечір. Остання частина програми «Бугун» на сьогодні. Якраз в цій частині будемо говорити на тему кіно, на тему дитячого кіно. Як і обіцяли, цю частину ми присвятимо Children Кінофесту, який починається завтра в Україні і триватиме до 4 червня. Більш докладніше про це поговоримо з програмним директором Children Кінофесту Іллею Дядиком. Правильно сказала, да? Добрий вечір. Спочатку розкажіть нашим глядачам, що собою являє цей міжнародний кінофестиваль. Присилають з різних країн фільми дитячі, і ви обираєте найголовніший. Так. Фестиваль вже проходить 4-й рік поспіль. У нас програма досить обширна. Ми обираємо 7 конкурсних міжнародних фільмів з різних європейських країн. І до того ж у нас декілька позаконкурсних фільмів. Один фільм – це ретроспективний показ вже відомих режисерів, старих фільмів. В цьому році це буде підбірка короткометражних фільмів «Люм'єр». А другий показ, фільм «Закриття», минулорічний переможець. До того ж у нас проходив конкурс дитячих робіт. Нам надіслали більше 100 робіт з усієї України, діти, які зняли свої фільми. І ми з них обрали 10 фіналістів. Ось цих 10 фіналістів ми покажемо окремим сеансом перед закриттям. Із цих 10 фіналістів буде обраний один переможець. Тепер я трішки структурую для себе і для глядачів, щоб правильно все зрозуміти, перепровірити. Спочатку є у вас конкурсна програма, це фільми з різних країн, дитячі, які ви привозите з різних кінофестивалів. Професійні фільми, зняті професійними режисерами, там хтось відомий в своїх країнах, хтось невідомий, з популярні фільми, які в своїх країнах, можливо, там отримали величезні бокс-офіси, їх подивилось дуже багато, касові збори, їх подивилось багато глядачів. І ми ці фільми обирали до нашого конкурсу, фестивального конкурсу, 7 картин. Плюс позаконкурсні. Ну і плюс позаконкурсні. Ці фільми ми обирали на міжнародних кінофестивалях, таких як Берліналі, один з найбільших кінофестивалів світу. Сіній Кіт – це найбільший кінофестиваль дитячий, саме дитячого кіно, який проходить в жовтні кожного року в Амстердамі. Ну і також через наших партнерів, культурної інституції в різних країнах. Ці фільми будуть показувати в Україні в різних кінотеатрах, так? І от саме з них будуть вибирати найголовніше той, який отримає приз цього кінофестивалю. Глядацький приз цього кінофестивалю. Всі діти потрапляють. У нас фестиваль, до речі, проходить в 21 місті по всій Україні, в 23 кінотеатрах. В Києві в нас аж 3 кінотеатри. Це Київська Русь, кінотеатр Лейпциг та кінотеатр Флоренція. Всі покази, це важливо, всі покази проходять безкоштовно. Потрібно лише зареєструватись на показ на сайті кінофестивалю. Яким чином визначається переможець? Хто його визначає, обирає? Діти, глядачі. В усіх містах, де проходять покази, діти перед показом отримують бюлетень. Вони голосують, всі голоси підраховуються. Коли вони заходять в кінотеатр, да, очевидно, їм дають якийсь листочок, де вони мають там щось позначити. І вони ставлять свою оцінку. Там оцінки в нас 5-бальна шкала. Відповідно, діти голосують, все це підраховується, і таким чином ми обираємо переможця. А що, професійного журі немає? Професійне журі для ось таких вже повнометражних професійних фільмів. У нас немає професійного журі, тому що це такі, у нас є професійні діти, які мають обирати найкраще і те, що буде пасувати саме до їх смаку. Окей, тобто є ось ці міжнародні фільми, з яких обираєте, там є конкурсна і позаконкурсна програма, і є, як ви сказали, в один із днів замість цього конкурсного і позаконкурсного кіно показують українські кінороботи, назвемо їх так, да? Дітей, так, дитячі.
роботи дітей, які присилають до вас, от саме з України, присилають ось на цей Так, кінофестиваль теж. Тобто у вас ще і такий є формат. І там є ось саме в українському конкурсі, там є журі професійне. Ага, там є журі. І вони обирають переможця з цих 10 фіналістів, які селективна комісія вже відібрала до показів. В професійне журі в нас входить актриса, молода мама Катерина Молчанова. Вона, до речі, отримала нашу нагороду «Золотого дзигу» декілька тижнів тому за найкращу якраз вона була номінована на найкращу акторську роботу. Також в нас є молодий режисер Роман Бондарчук. Він зняв номінанта від України на Оскар «Українські шерифи». І в нас є режисер, який знімає дитяче кіно, зняв Микиту Кожум'яку, якого ми показуємо в програмі, Манук Депаян. Ось це 3 наших професійних члени журі, і вони будуть обирати серед дітей переможця. Переможець отримує в цьому 20 000. українському, назвемо його, конкурсі, так? Куди можна присилати з усієї України ці кінороботи? Вони мають бути хронометражем скільки хвилин? До 8 хвилин. До 8 хвилин. Якого віку діти можуть брати участь в цьому конкурсі? 7 до 14 років. Ну, насправді, вже конкурс закінчився. Ну так, тому якщо що вже завтра починається фестиваль, то вже всі роботи прийняли. дедлайн був 20 квітня, але ми отримали дуже багато робіт. І треба було обирати. Це таки на телефон мобільний знімали діти, так? Ну, тут хто як, у кого яка техніка була. Ну, насправді, телефони зараз досить якісно знімають, тому не розрізнити, але дуже багато дітей, які займаються, можна сказати, професійно в різних гуртках. Ми були дуже приємно вражені тим, що в багатьох містах вже є кінематографічні гуртки, де викладачі вчать дітей знімати. А пане Ілля, знаєте, просто от коли говорити про кіно і про відео, треба його показувати краще, так? Тому я хочу якраз, щоб ми подивилися один з трейлерів. Це ваш фільм «Відкриття». Як він називається? «Життя кабачка». Так. Швейцарія, Франція, копродукція. Так. Хто його режисер? Це якийсь дуже відомий? Це відомий я зачту, мене шпаргалка. Клод Барас. Це його не перший фільм, але тим не менш не можна сказати, що він дуже відомий. А він анімаційний? Анімаційний. Це мультик, але він був номінований на Оскар від Швейцарії, а в Франції отримав декілька головних нагород Сезар за найкращу анімацію. А давайте його подивимося, цей трейлер. «Пригоди кабачка», «Життя кабачка». «Життя кабачка». Elle était gentille avec toi, ta maman? Elle buvait beaucoup de bière, mais elle faisait de la bonne purée. Bon. Il est où ton papa? Là, Je vais t'emmener dans un endroit avec d'autres enfants comme toi. Sans papa et sans maman. Je vous présente votre nouveau camarade, Icar. Il préfère qu'on l'appelle. Давайте трошки його прокоментуємо. От є просто у вас на сайті синопсис. Після смерті матері, читає, маленького Ікара відправляють до притулку, де кожна дитина розповість йому свою непросту історію. В цьому новому домі хлопчик отримає куметне прізвисько, знайде друзів і дізнається, що таке міцна дружба, турбота, справжня любов. Ну, цікавий такий, дуже так якісно зроблений, така красива, прекрасна французька мова. Але це робили якісь професійні режисери, так? Так, це професійний режисер, повністю з відомими продюсерами, і історія заснована на одноіменному романі, відомому і в Швейцарії, і у Франції. Також він бере участь в конкурсі, так? Він є серед цих 7 фільмів, Так. які будуть боротися там за головний приз. Також буде боротися за головний приз і український мультфільм, Микита так? Кожум'яка. Микита Кожум'яка. Ага. Він насправді Микита Кожум'яка був вже в прокаті, як, мабуть, багато людей знають. Ну, тим не менш, нам здається, що його ще не всі побачили. Тому у нас є А давайте аудиторія. подивимося Микиту Кожум'яку, тим більше, що він там українською, і не треба буде перекладати, як з французької, і коментувати. пояснювати. Да. І подивимося трішки цей трейлер, нагадаємо про нього. Долине вість у вік прийдешній про те, як чоловік тутешній пішов зі змієм на двобій і мир приніс землі своїй. Микито! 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 іду, тату.
теж переміг змія. Підрости трохи. Та ви послухайте натомість про ті діла новішу повість. Значить, змій відродився. Тільки в новій... І розуміють, про що йде мова. Я б хотіла повернутися ще до конкурсної цієї програми. Українською. Ні, спочатку до цих Міжнародних. професійних, так, ті, які ми зараз дивилися, тому що від України тільки буде Микита Кожем'яка. Так. Да? Але є не лише анімаційні фільми, є відео, так? Так. І які країни представлені? В нас більше, у сукупності в нас більше 10 країн представлено. Є і Німеччина, є і Британія, є і Латвія, Данія, Швеція, є... Тільки в нас там дуже багато країн. Ну, от Швейцарія перша так була, те, що показували, Франція. Так. Я сказала і про відео теж, яке є, і хотіла якраз, щоб ми подивилися трішки фільм, який з Латвії зробили теж. І це теж робив професійний режисер. Так, і фільм от був знову ж таки номінований від Латвії на Оскар. Він отримав нагороду Берлінале «Люблю тебе, Generation мамо», K. так називається? Так, він для більш дорослої аудиторії, для 12-річних дітей. Ну, ви ж сказали, що взагалі на цьому фестивалі який віковий ценз? А віковий ценз від 3 років до ну, ми кажемо до 14, але насправді це вже залежить від самих дітей. Якщо хтось буде старший, ми, звісно, не будемо їм забороняти приходити на фільм. І тим паче, наприклад, «Життя кабачка», там дуже універсальна історія, і вона буде цікава і дорослим. А фільм буде з титрами чи дубльований українською мовою? Дубльований. Він буде озвучений. Не дубльований, озвучений у зв'язку з тим, що все ж таки наша аудиторія – це і маленькі діти, які, можливо, ще не вміють читати, яким буде просто незручно. Тобто всі інші будуть озвучені і все одно зможуть їх подивитися українською мовою. Ага, чудово. Ну, давайте тоді трішки подивимося цей трейлер, бо він для дітей вже більш таких старших. Це історія про 13-річного школяра, можемо вже запустити, подивитися. І його матір з одного нічим не примітного зауваження в школі починається багатий на пригоди тиждень. Хлопчик тікає з дому, знайомиться з небезпечним світом нічної Риги, ще можна буде подивитися «Місто нічне». Ну, потрапляє в поліцію, і потім як це все закінчується. Ну, начебто добре з огляду на трейлер. Але хто хоче дізнатися остаточно, треба прийти на цей фестиваль і подивитися. В яких містах України буде цей фестиваль? Куди можуть люди прийти? В яких містах подивитися ці фільми? Фестиваль проходить в 21 місті, в усіх найбільших містах. Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Київ, відповідно, але ще і в безлічі маленьких містах. Це і Житомир, Полтава, Черкаси, Херсон, і ще менших Краматорськ, Слов'янськ, Северодонецьк, Маріуполь. Ну, 21 місто я вам не нагадаю, треба заходити на сайт, не пригадаю, треба заходити на сайт і дивитись, тим паче, якщо глядачі хочуть потрапити на покази, треба зареєструватись. Ну, тим не менш, я хочу порадити глядачам якраз зайти і перевірити. Можливо, фестиваль Тому проходить що це такі в іншому місті. відомі європейські стрічки, як ви кажете, що вони, багато хто з них має багато нагород. Так, Тобто це не пересічні, а саме такі відібрані якщо ви хочете у своєї дитини розвивати хороший смак, до кінематографу. виховувати, так, то треба тоді сходити і це показати. Окей, а скажіть, а які призи будуть от на оцих міжнародних спочатку таких показах і за ці міжнародні фільми, які будуть призи, і потім за український конкурс? Ну, міжнародний фільм обирають глядачі, як я вже казав, діти. Ну і тут, на моє враження, приз номінальний – це всього лише диплом з однієї сторони, але з іншої сторони у нас фестиваль дуже великий. Фільми фестивалю переглянуть більше 40 тисяч дітей, і, відповідно, кожен фільм побачить як мінімум 4 тисячі дітей. І це дуже велика цифра, навіть для якогось прокату. І тому, мені здається, це таке важливе визнання для будь-якого режисера. Тому що будь-який режисер, коли він знімає фільм, він потім хоче... його оголошують, що його фільм став лауреатом такого-то кінофестивалю. Так. На церемонії закриття і він отримує цей диплом. Ага, а український конкурс, куди діти з України присилають оці свої коротенькі фільми зняти? Ну тут вже більш суттєвий в плані, фінансовому плані. Дитина отримує 20 тисяч гривень. Ясно. А якщо батьки допомагають, не страшно?
А батьки можуть допомагати, але я сподіваюся, що гроші вони все ж таки залишать дітям на розсуд, як їм витрачати. ці І от гроші. на оцей український конкурс, які приходять фільми? Про що діти знімають фільми? Ой, там дуже багато варіацій. У нас там була і фантастика, у нас і були екранізації дитячих історій, романів, якісь власні історії Це свого все діти роблять від 7 до 14 років? Так. Там якість фільмів нас насправді А вразила монтаж? приємно. Ну, це не так, в принципі, і важко, враховуючи сучасні і Є телефони, і програми, відео, да, на так, комп'ютері? їх можна безкоштовно завантажувати. Ну, от вас вразили які? Вас особисто? Мені дуже сподобалась фантастика. Ну, я, в принципі, прихильник і фантастичних історій, і там було декілька фільмів таких з фантастичними історіями. Про подорож в майбутнє в холодильнику. Ну, я раджу знову ж таки зареєструватись і піти подивитись наших фіналістів. Вони будуть показані 3 червня в кінотеатрі Київська Русь. Ага, це саме в Києві можна буде подивитися Так, і саме так, в цьому кінотеатрі. так. Ви ще сказали про позаконкурсну програму. А поза конкурсом це що розглядається і чому поза конкурсом? Ну, поза конкурс, ну тут у нас 2 фільми. По-перше, це ретроспективний показ. Ретроспективний в тому плані, що ми показуємо вже відомі фільми. В цьому році це будуть фільми братів Люм'єр. І вони ніяк не можуть конкурувати з Я тільки не зрозуміла, чому 16-й рік цього фільму, але брати Люм'єр, які ще в 19 столітті. Це дуже просто пояснити. Є Т'єрі Фремо, він програмний директор Каннського кінофестивалю. Ну, про Каннський кінофестиваль всі знають, це найбільший, найбільш престижний кінофестиваль. Він відібрав декілька фільмів, на його думку, мабуть, найцікавіші фільми, короткометражні. У братів Люм'єр не було повнометражних фільмів, і він їх коментує. Він коментує «Прибуття потягу» чи що? і «Прибуття потягу», і «Фабрика». І він це робить, по-перше, дуже весело, смішно, по-друге, дуже пізнавально. І тобто для всіх людей, які хочуть познайомитись з історією кінематографу, їм варто подивитись ось і ці коментарі почути, тому що вони роблять екскурс і історичний, і кінематографічний. Ну і по-друге, ну ніхто ще не в Україні, я думаю, ніхто не бачив ці фільми на великому екрані. А зараз ми побачимо на нашому екрані, але це буде трейлер. Давайте подивимося фільм, який в позаконкурсній програмі, про який щойно говорив Ілля. Un jour de mars 1895, aux alentours de midi, les portes de l'usine Lumière de Lyon s'ouvrent. Devant elle, une nouvelle invention, le cinématographe. L'aventure commence. 17 mètres de pellicule, 35 mm. Так, в нас цей фільм озвучує Олексій Тарасов, головний редактор видання «Бюро». Він, мені здається, один з найприхильніших, найбільших поціновувачів Т'єрі Фремо. І він це дуже гарно озвучив, залишивши весь і гумор Т'єрі Фремо, і діалоги. Мені здається, що це буде цікаво не тільки дітям, а особливо про Люм'єрів, як можливо і дорослим теж. Тому що давно вже якось, так в звичайному прокаті це не побачиш, це треба дивитися тільки, от той, хто забажає, десь знайти це відео. Ну, насправді, Children Kino Fest організовує Art House Traffic, дистриб'юторська компанія, можливо, ви чули. Звичайно. І тому ось саме Люм'єри будуть виходити в прокат пізніше. Восени ми їх випускаємо в прокат. Так що ось ті, хто не встигне побачити його на нашому Children Kino фестивалі безкоштовно, хочу наголосити, зможуть потрапити в кіно, але вже потрібно буде сплатити гроші за Цікаво, квитки. що буде. Це буде просто як документалка така, яку озвучує режисер, про якого ви казали, Так. Т'єрі Фремо і Олексій Тарасов. Цікаво. Ну і до того ж я хочу розказати про наш кіноосвітній проєкт Children Це Kino теж в Fest. рамках фестивалю. В рамках фестивалю ми намагаємось робити фестиваль не просто як якусь подію раз на рік, а розвивати його як майданчик для кіноосвіти в Україні. І тому майже всі фільми програми і цьогорічної, і минулорічної, вони потрапляють до нашого каталогу. І викладачі, активісти, кіноклуби, при бажанні, які займаються, які працюють з дітьми, вони можуть замовити ці фільми безкоштовно і показати в своїх містах, в своїх гуртках, на класних показах, отримати додаткові дидактичні матеріали.
Ну, просто наша мета, якраз як фестивалю, є саме освіта дітей, показати їм, що існує не лише кінематограф Голлівуду, Діснею, ну, хоча там також бувають дуже якісні і Франції, гарні фільми. Британії. Так, так. Ті фільми, які дуже часто не потрапляють до наших дітей. Артхаузні. Так. Ті, які не показують по телевізору, ті, які не показують в кінотеатрах зазвичай, але показують часто на певних кінофестивалях. Так, так. І ми не хотіли, щоб наші діти були обмежені, ось саме не отримували цієї інформації, не отримували цієї точки зору. І бачили розмаїття нашого світу, кінематографічного світу. А що ще ви робите от в плані кіноосвіти? Тобто от можна ці фільми отримати, а що ще? Можливо, є якісь майстер-класи, чи можливо якісь лекції, чи ще якісь книги там радити? Ну, лекції ми поки що не проводимо. На даному етапі ми намагаємось підтримувати ось ініціативи на місцях. Тобто, якщо вже є кіноклуби чи активісти, чи вони хочуть займатися цим, ми їм допомагаємо в організації. У нас в кожному місті є координатори. Зазвичай ці координатори, вони не просто так люди, які захотіли зайнятися організацією Children Kino Festival. Це люди, які вже працюють з кінематографом, які працюють в школах. І саме робота на Children Kino Fest їм допомагає набути досвіду, і потім вони мають можливість отримати Просто і бачу, наші що у вас фільми. на сайті, от, наприклад, те, що стосується кіноосвіти, є каталог кіноосвітніх закладів в Україні. Що це за каталоги? Я дивлюся, тут якась дитяча телешкола, телевізія, дитяче телевізійне творче об'єднання, різні міста. Що це таке? Що це за мережа? Це ось якраз активісти, які до нас звертаються і просять, і ми їм надаємо фільми. І відповідно ми розміщаємо на сайті інформацію про ці, робимо базу, щоб глядачі також могли заходити на сайт і дивитись, куди вони можуть потрапити і ознайомитись з їх програмою. А що це за студії? Зазвичай це дитячі гуртки, які працюють з дітьми в різних містах. Вони їх вчать знімати кіно. Вони проводять різні якраз і майстер-класи, і лекції. Як потрапити на кінофестиваль, який завтра починається? Потрібно зайти на сайт childrenkinofestu.com і обрати своє місто і зареєструватись на показ. Обрати місто, фільм, на який хочете потрапити, і зареєструватись. І це тоді буде як певний квиток такий, да? Так, Чи так, запрошення? так. І це безкоштовно? І це безкоштовно. До 5 людей може зареєструватись батьки чи діти самостійно. Якщо це вже групова реєстрація, то потрібно зв'язуватись з нашими координаторами. Ми дуже активно співпрацюємо з соціально незахищеними і родинами, і, можливо, органами державної влади, які співпрацюють з цими родинами. Тому половина всіх місць в залах, в усіх містах зарезервована саме ось для таких родин, дітей і соціальних організацій, які можуть привести ці родини. Як ви думаєте, хто переможе цього року? Ну, я як програмний директор не можу. А ви ж вже не перший рік займаєтеся цим. Так. Ми з самого початку Art House Traffic, в організації, в якій працюю, ми з самого початку заснували цей кінофестиваль. І це 4-й рік поспіль я програмний директор кінофестивалю. Ну, от в попередні фестивалі зазвичай які фільми перемагали? Дуже різні фільми. Наприклад, в перший рік у нас переміг французький фільм. Це історична історія про хлопчика і величезну собаку. В минулому році, хоча б в минулому році також про собаку фільм виграв, але угорський. Про собаку Лапа. Про і він собаку буде закриттям рятівника. Зараз? Так, його в цьому році покажуть на закритті. А ще які? Дуже багато набирають зазвичай балів, набирають фільми, які засновані на відомих романах. Наприклад, в тому році на другому місці був фільм «Хайді». Це така відома історія про дівчинку-дикунку, яка жила в Альпійських горах і познайомилась з панянкою. І ось їх дружба допомогла такій маленькій панянці стати на ноги, тому що в неї були проблеми, вона не могла ходити. А тим не менш, це дуже гарна історія, костюмована під кінець 18-го, початок 19-го сторіччя, дуже відома і в Швейцарії, і в Німеччині, але чомусь невідома у нас історія. Про що найбільше знімають фільми на таких фестивалях? Ну, от за кордоном, наприклад, так? Це от про якісь цінності, про якусь людяність, гуманізм? Чи ні? Все буває по-різному.
Наприклад, є така Європейська кіноакадемія, і в них є дитячий підрозділ. В цьому році в них перемогла історія про дружбу. Банальна історія про дружбу, про двох хлопчиків, які вирішують втікти зі школи, і вони подорожують по країні, у них відбуваються якісь пригоди, і вони стають ближчими один до одного, в них потім з'являється і подружка, але тим не менш, саме про банальну дружбу. У нас є фрагмент одного фільму, який переміг в 2015 році. Він називається «Фелікс». Давайте його покажемо. Це коротко, от якщо такий синопсис фільму про підлітка Фелікса, який мріє стати саксофоністом. Проте мама його вважає, що джаз – це не дуже добра музика. Але він одного разу залишає селище заради стипендії в елітній приватній школі. І там допомагає старому джаз-бенду свого батька організувати шкільний концерт. Якщо у нас він є, давайте ми його подивимося. Взагалі-то можна на вашому сайті, так? Так, подивитись переможців. Подивитися і переможців, і є ці всі трейлери. Взагалі для того, щоб розуміти, от якого калібру, так, якого гатунку фільми можуть бути на такому фестивалі. Так. Ой, тут є озвучка, так що не потрібно коментувати. Так, ні, можете коментувати, будь ласка. Стосовно послів, які у вас є на фестивалі, це чому, це хто, яка їхня роль? Посли мають... В цьому році нашим послом є Катерина Бабкіна, відома українська письменниця. Вона написала і «Чарівні голі люди», і «Синій кіт». Дуже багато книжок, і дитячих, і дорослих. І вона проводить таку чудову акцію «Чудова мандрівка» на книжковому арсеналі. Коли діти звичайні, вони знайомляться з дітьми-інвалідами, з якимись особливими потребами, і вони проводять цілий день разом в цьому книжковому арсеналі. Ця акція якраз направлена на те, щоб діти, які, можливо, зазвичай не так часто спілкуються з дітьми без інвалідностей, бачили, що вони можуть товаришувати, і інші діти також знайомились з дітьми, які не зовсім, можливо, якось виглядають так, як вони, чи потребують якихось особливих потреб. Дуже чудова акція, і нам здалося, що це схоже на акцію, на мету нашого фестивалю, тому що ми багатьох, як мінімум в Київській Русі, намагаємось пристосувати для потрапляння для дітей на інвалідних візочках, працюємо з дітьми з іншими потребами і хочемо, щоб вони... А за яким принципом ви обираєте з цих послів? Тому що я дивилася, у вас там був Ахтем Сейтаблаєв минулого року, позаминулого Дмитро Шуров. І у Дмитра Шурова, і у Ахтема Сейтаблаєва є діти. У Ахтема 4. Тим паче, у Ахтем сам кінорежисер. З Ахтемом було дуже все просто. З Дмитром Шуровим було знову ж таки просто, тому що в нього є син, і вони активно приходять на наші кінопокази дистриб'ютор артхаус трафіка на доросле кіно. Першим послом у нас була Джамала. В неї дітей не було, але на тому етапі в неї вийшов... Поки що немає. Поки що немає дітей, але в неї був альбом, я не пам'ятаю, як він називався. «Смайл». «Смайл». І він якось дуже був популярний серед дитячої аудиторії. І там такий відеокліп теж такий цікавий, мультяшний такий, Діти обожнювали. Там сонечко, Діти обожнювали і пісню, і її альбом. Тому зазвичай це дуже просто з обранням наших послів. А фінансування вистачає? Як спонсори з готовністю дають гроші на такі речі? Фестиваль ми започаткували якраз, коли почалась війна з Росією, і тому перших 2 роки було досить скрутно. Тим не менш, я хочу відмітити, що більшість кінотеатрів предоставляють нам локації безкоштовно. Майже всі кінотеатри згодні предоставити нам локації. Вони розуміють і мету фестивалю, вони відчувають цю відповідальність перед дітьми. І нас фінансує делегація ЄС в Україні, Держкіно. В цьому році додались ЮНІСЕФ,
та Весела корівка. Це молочні продукти. Все прорекламували зараз, користуючись нагодою. Останнє запитання, коротко, вже мало часу. Хочу вас про доросле кіно спитати. От ви сказали про артхаус трафік. Мені цікаво, що ви привозите, що ви дивитеся, тому що, я впевнена, не те, що по телевізору. Можливо, навіть і не те, що в кінотеатрі. Звичайно, що ніякі серіали, а що? Ну, серіали я насправді не дуже люблю, хоч є мої колеги, які їх дивляться. Ось із найкращого, що я побачив, це був Каннський кінофестиваль. Я повернувся нещодавно з Каннського кінофестивалю. Це хвилинка слави. Не зміг там побути до кінця, тому що в нас стартує Children кінофестиваль. Там був фільм Йоргеса Лантімаса, режисера «Лобстера». Це такий фестивальний хіт минулого року, і він зняв «Вбивство священного оленя». Це дуже важкий фільм і історія про хірурга, який припустився помилки в минулому. Це алюзія і метафора, заснована на одному з міфів Древньої Греції. Йоргіс Лантімас, він грек за походженням. В нього було вже багато відомих фільмів, і грецьких, і міжнародних, які він знімав в копродукції з Штатами. Але це, мабуть, один з його найкращих. Що б ви порадили нашим глядачам дивитися для формування гарного кінематографічного смаку? Мені здається, важливо розширювати географію свого кінематографу і не боятися йти на якісь експерименти. Потрібно дивитися фільми і Польщі, і Угорщини, і Скандинавії. Але сучасні, але, можливо, і ті, які вже там давно відомі, не знаю, там Бунюель, там Кубрік, Озон, Фелліні, Трюфо. Насправді є дуже багато фільмів, які поціновувачі кіно такі, вони бояться зізнатися, що вони не дивились. Мені здається, не треба боятися, треба зізнаватись, дивитись. Чим більше кіно ми зможемо побачити, і ми показати, а глядачі побачити, тим буде краще і для розвитку особистості. Спасибі вам велике, що ви привозите такі фільми в Україну, що ви формуєте смак і у дітей, і у дорослих. Дуже дякую. Глядачам нагадаю, що ми говорили з програмним директором Children кінофесту. Ілля Дядик був в нашій студії. Дякую, що цей вечір ви провели з нами на каналі АТR. Ми його теж провели. І нагадую, що завтра в цій студії працюватимуть Христина Бондаренко та Сергій Щербина. Спасибі, дякую за увагу. Він лише захищав сім'ю.